і погляд на повідомити, що почався прекрасний день. А зараз вже 9 година ранку. Пригадаємо кожного, хто віддав життя за наш мир і спокій. Згадаємо усіх, хто загинув під час обстрілів та руйнувань наших міст і селищ. Сумуємо, молимось, пам'ятаємо. В ефірі Світлого Радіо «Хвилина мовчання». Заспокойтеся і пізнайте, що я – Бог. Піднесуся між народами і прославлюся на землі. Псалом 45, вірш 11. Дайте живого серед мертвих, його немає тут, він воскрес. От ми повинні шукати. Добре, я зрозуміла, тобі поганий зв'язок. Ну що ж, прощаємося. Закінчується слово на кожен день. З Богом. З вами була сестра Оксана. Ви слухали «Слово на кожен день». Національна хвилина мовчання. Молімося за українців, які загинули через вторгнення Росії. Вічний відпочинок дай померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить. Нехай відпочивають в мирі вічнім.
наші вороженьки, як роса на сонці, за панує.